За всю історію премії «Оскар» чого тільки не траплялося. Церемонії спочатку були закритими і лише з 53-го їх почали транслювати по телебаченню. Номінації з'являлись та зникали, існував навіть дитячий «Оскар», але з 61-го цю номінацію скасували. І відтоді діти змагаються за нагороду на рівні з дорослими. Втім, за всі ці роки зафіксовано чимало рекордів та антирекордів, про які саме час згадати. Отже, справжнім лідером за кількістю нагород є Walt Disney. Неймовірні мультфільми, що випереджали час, принесли компанії 64 номінації і цілих 26 золотих нагород. Рекордсменкою серед жінок вважається Кетрін Хепберн. У неї 4 Оскари та 12 номінацій. Але її рекорд от-от може побити Меріл Стріп. В актриси вже 21 номінація і 3 золотих нагороди. Чи отримає акторка цьогоріч ще одну статуетку за гру у фільмі «Секретне досьє»? Подивимось. Дорогенька, як я не люблю такі запитання. Ну, тоді пряме вам теж не сподобається. А ось кому вдалося неабияк здивувати всіх, так це Сандрі Буллок. 2010-го її одночасно номінували на «Оскар» як найкращу актрису і на премію «Золота малина» як найгіршу. І вона виграла обидві номінації. Рецептом того, як легко отримати «Оскар», напевно, могла би поділитися Джуді Денч. З'явилася всього на 8 хвилин у фільмі «Закоханий Шекспір», і ось вона – омріяна статуетка. До речі, актрисі на той момент виповнилося вже 65. Занадто пізно. Що стосується акторів-чоловіків, то серед них головним невдахою вважається Пітер О'Тул. Протягом своєї 50-річної кар'єри блакитноокий британець 8 разів номінувався як найкращий актор, але марно. І лише в кінці професійної діяльності він отримав почесний Оскар. А ось рекордсменом є Деніел Дей-Льюіс. 3 Оскари. Після кожного фільму актор лякає фанатів завершенням кар'єри, але повертається на знімальний майданчик. Ось і цього року серед номінантів на премію Кіноакадемії фільм «Примарна нитка», де головну роль виконує все той же Дей-Льюіс. А чому ти досі не одружений? Рекордною кількістю Оскарів серед нині живих представників кіноіндустрії може похвалитися композитор Алан Менкен. 8 золотих статуеток. Його музику та пісні ви могли чути в таких легендарних мультфільмах, як «Аладдін» та «Красуня і чудовисько». Приємно відзначити і той факт, що серед номінантів та володарів золотої статуетки траплялися й українці. Хто це був? Дізнайтесь вже в наступному сюжеті, присвяченому премії «Оскар».